Фелікс їде до вашого міста. Автори документального кіно «Фелікс Лис-Подільський» відправляють у тур свою стрічку містами України. Я нагадаю, це фільм про загиблого бійця, добровольця Фелікса Куртаніча. Його найближчі друзі на донати зняли стрічку про його життя і його героїчну смерть на фронті. Авторка і продюсерка документального фільму Іванна Слободянюк зараз з нами на зв'язку. Івана, я вас вітаю. Я вас також вітаю, вітаю ваших глядачів. Тож, з якого міста починається тур показів фільму і взагалі, де, в яких містах можна буде подивитися стрічку? Знаєте, так склалася доля і склалися всі карти, що наш всеукраїнський тур ми розпочинаємо саме з батьківщини Фелікса Куртаніча. Це місто Гнівань Вінницької області. Ми там будемо вже 28 липня о 18:00. Там відбудеться такий наш перший допрем'єрний показ вже не в Києві, а вже в Україні. З приводу інших міст, де нас можна буде зустріти найближчим часом, це 10 серпня ми побачимося вже у Львові, 11 серпня ми зможемо побачитися і зустрітися з вами у Івано-Франківську, 12 серпня в Коломиї. Наступні міста, над якими ми зараз працюємо, і дати ще там достовірно невідомі, скажімо так, це Дніпро, Вінниця, Чернігів, Одеса, Миколаїв. Але там вже ми вам повідомимо дати, коли вже точно будемо знати і 100% розуміти, що ми приїдемо до того міста. Це великі обласні центри, наскільки я зрозумів, і можна просто буде спостерігати за датами на сторінці Івани Слободянюк, якщо ви хочете прийти подивитися фільм. І я розумію, що показ фільму буде все ж таки платним. Скільки буде коштувати квиток? Це якась символічна сума? Дивіться, ми вирішили не обмежувати людей. Ми поставили донат від 100 гривень. Тобто будь-хто бажаючий, він заповнює Google форму, по якій ми продаємо квитки, або може купити квиток в кінотеатрі свого міста, де саме буде відбуватися показ фільму «Фелікс Лис-Подільський». І таким чином задонатити від 100 гривень. Тобто 100 гривень ти донатиш 100%, а далі вже люди дивляться на те, скільки вони можуть. От, до прикладу, сьогодні ми отримали за один квиток донат 400 гривень. Знаєте, скільки можуть, стільки й донатять. Як хочуть, так і підтримують. А там вже це справа рук кожного. Ви особисто плануєте відвідати кожне місто, щоб мати змогу виступити перед глядачами, правильно я розумію? Я вам скажу так, що ми хочемо насправді об'їздити усі міста України. Ми навіть хочемо поїхати на схід. Ми планували і хотіли показати фільм в Краматорську і Слов'янську. Ми зараз думаємо над цим. Ми не знаємо, як по часовому в плані ми зможемо встигнути об'їздити усі міста, тому що, по-перше, це фінансування. В нас немає партнерів, які фінансують наш всеукраїнський тур. Ми це знову все робимо за свої кошти і за кошти донатів людей, які нас підтримують. Тому що я хочу нагадати, що всі кошти від показів, які ми проводимо в інших містах, ми віддаємо на потреби аеророзвідки в батальйон Кульчицького, де саме загинув Фелікс, і де продовжують зараз воювати його друзі на сході України. Ми сподіваємося, що ми встигнемо об'їздити усі міста, тому що в листопаді ми хочемо вийти у відкритий кінопрокат і вже віддати фільм на стрімінгові платформи. Як складеться життя, не знаємо, але дуже сподіваємося, що все ж таки зможемо побувати в кожному місці нашої України. Ну, знаєте, а вдруг і пощастить, там вже будуть і деокуповані міста, то заїдемо і в Донецьк, і в Луганськ. Звісно, ми всі на це сподіваємося. Іван, я пам'ятаю, коли ви приходили до мене в студію, програму «Обличчя», говорили про плани податися на фестиваль зі стрічкою, а вже потім показувати її в Україні на загал. Ці плани вдалося вже реалізувати? Дивіться, у нас там був Берлінський фестиваль, я не пам'ятаю його назву, там, правда, трохи дивні були умови в плані того, що ти надаєш фільм, вони про нього дізнаються, ми там отримали гілочку, але там не було самого показу фільму. Також ми подалися на фестиваль молодісті Одеський кінофестиваль, результати будуть ближче до вересня, десь в кінці серпня, напевно, ми їх очікуємо. Але, не дивлячись на самі фестивалі, ми зараз трансуємося за кордоном, тобто в нас
нас відбувся показ фільму на Кіпрі. В нас зараз, 24 серпня, відбудеться показ фільму в кінотеатрі в Австрії. І також готується в Ізраїлі і в Польщі. Тому фестивалі фестивалями, але ми самостійно протоптуємо собі стежку показу фільму за кордоном. Ті покази там також повністю благодійні. Всі кошти від тих показів ми також віддаємо ветеринаророзвідки. Це прекрасно, тому що, на жаль, не так багато фільмів зараз в Україні виробляються, щоб ми могли показувати їх за кордоном, нагадувати, що українське кіно є, тим більше, що українське кіно ось таке про наших сучасних героїв. Давайте зараз нагадаємо нашим глядачам, ким був Фелікс, щоб вони розуміли, про що буде кіно. Якщо глядачі хочуть мати цю інформацію в повному об'ємі, можуть зайти на YouTube, подивитися нашу програму «З вами обличчя». Там дуже багато ми говорили про Фелікса. Але давайте зараз коротко, коли він пішов на фронт і чому ви вирішили знімати цю стрічку з виїздами на передову? Фелікс – неймовірна людина, яка пішла на фронт у 17 років, тому що 18 йому виповнилося вже там. Він з Революції Гідності відправився одразу на схід України, він був в Пісках, він був у всьому можливому пеклі, яке тоді було в 14-му році. І потім він повернувся буквально на 2 роки у цивільне життя, де став оператором дрону, де ми багато мандрували, де ми познайомилися на одному із провідних телеканалів нашої країни. Але 24 лютого, коли розпочалося вторгнення Росії проти України, я думаю, ніхто не здивувався, ні з друзів, ні з рідних. Фелікс повернувся на фронт, тому що він був тією людиною, яка б не могла сидіти десь або тікати з України. Він 100% він знав, що буде війна, і він казав, що коли він знадобиться на фронті, в повному обсязі, коли станеться повномасштабне вторгнення, він обов'язково туди повернеться. Він був одним з тих, хто захистив Київщину. І ми маємо це пам'ятати і маємо завдячувати, що Куртаніч Фелікс Валерійович Лисподільський – це той, кому ми завдячуємо сьогодні, що ми можемо жити у вільному Києві. Ми маємо вільну Київщину. Потім Фелікс поїхав на схід, де 17 квітня 2022 року він загинув разом зі своїми побратимами. Фелікс сказав нашому режисеру, що він дуже мріяв знімати кіно, і в них було дуже багато планів з приводу того, що саме вони будуть знімати. На жаль, саме Фелікс Куртаніч не встиг зняти своє власне кіно, але в нього є ми, в нього є його друзі, які реалізували його мрію, які пішли його шляхом. І ми будемо далі протоптувати цей шлях, ми будемо далі боротися за українське кіно, за українську кіноіндустрію, за українську документалістику, за фільми саме про наших героїв, про простих хлопців, які не дуже хочуть приймати в прокат, на жаль. Але я впевнена, що ми зможемо змінити цю систему і ми зможемо робити те, про що мріяв Фелікс, і робити корисну справу одночасно. Головне, що пам'ять про нього жива, означає, що він все робив не дарма в своєму житті. До речі, про вас, якщо говорити, я побачив, що ви потрапили нещодавно до Forbes в рубрику «8 сміливих бізнесів». Що це для вас означає? Що це було таке? Я вам скажу чесно, для мене особисто це не означає нічого. Мені написали, ти у Forbes. Мені почали надсилати друзі журнали, які зі мною купують. Це був просто, я не знаю, це було щось шалене, тому що мені присилали фото, мені присилали відео, мені казали, вау, це так круто, ти у Forbes. А для мене це була як звичайна стаття, і я казала, що це, і зараз вам також кажу, ну все, що ми робимо, і все, що ми маємо зараз, і все, що ми будемо мати в майбутньому, це заслуга команди, це заслуга людей, це заслуга українців, які донатили, які повірили в наш фільм, в наш бізнес. І так, моя робота в цьому є, але моя робота не була такою цінною, такою важливою, якщо б за мною не було цієї команди. Тому Фелікс Продакшн і фільм Фелікс – це в першу чергу команда, це в першу чергу люди, які над цим усім працювали. Да, це я вже потім зрозуміла, що це круто. І це десь, я вам скажу, можливо,
в якійсь мірі допомагає нам зараз просувати наш продукт, просувати наш продакшн. Я дуже завдячую редакторам Forbes, що вони звернули увагу на наш бізнес, і що вони вважають, що саме Felix Production – це майбутнє кіноіндустрії, бо ми потрапили в Next 250, тобто успішних бізнесів майбутнього. І я дуже хочу вірити, що ця стаття, я, знаєте, такою пророчою, що ми справді будемо майбутнім української кіноіндустрії. Але для мене це, добре, дякую, і ми йдемо далі, тому що дуже багато роботи, дуже багато. Іванко, ви дуже скромна. Я вам дякую за вашу роботу і бажаю, щоб все вдалося у вас, і щоб про Феликса Куртаніча та його героїзм дізналося якомога більше не тільки українців, взагалі людей по усьому світу. Це була Івана Слободянюк, авторка і продюсерка документальної стрічки «Felix Лис Подільський».